Доброго вечора, як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталія Якубсон, і я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про основне. Сьогодні 299-та бригада тактичної авіації імені Василя Нікіфорова відзначила 40 років з дня заснування. Четверо чоловіків замордували жителя Очакова за їжу та документи. У Миколаєві відкрили філію Української академії лідерства. Хто саме виходитиме зі стін навчального закладу нового покоління у випуску далі. Про ці та інші новини далі в подробицях. 40 років з дня заснування відзначила сьогодні 299-та бригада тактичної авіації імені Василя Нікіфорова. Бойових льотчиків вітали в Академічному російському театрі. У фоє театру грає оркестр Національної гвардії. Зал поступово наповнюється військовими. За плечами багатьох з них бойові польоти в зоні АТО. Бригада за 40 років пройшла славний путь від становлення до її переформування з полка як структурного підрозділення в бригаду тактичної авіації. У нас є... Подготовила очень много летчиков, прошла путь перебазирования с Крыма сюда, в город Николаев. Сьогоднішнє покоління льотчиків сподівання ветеранів виправдовують повною мірою. Мають такий досвід, який років 20 тому отримати було б неможливо. 300 бойових вилетів здійснили льотчики 299-ї бригади в зоні АТО. Бойових втрат нету, втрачено в АТО у мене 5 самолітів, льотчики всі вижили. Вышли в строю, выполняют сейчас задачи, вот, поэтому, к сожалению, потеряна техника. Слава про миколаївських льотчиків, які з 2006 року базуються на аеродромі в Кульбакіному, давно сягнула за межі нашої держави. Льотні навички вояки 299-ї бригади тактичної авіації демонструють і на навчаннях, і на різноманітних авіашоу. Ветеранам, які частину свого життя віддали небу і літали в складі цієї бригади, є чим пишатись. Принимая состав 32-й дивизии 299-й отдельный штурмовый авиационный полк, я, конечно, не думал, что он будет в Николаеве. И я буду в Николаеве, и он будет в Николаеве. Но уже задатки того успеха, который сегодня есть у них, уже был заложен именно там. А когда они уже прибыли сюда, на нашу родную землю Николаевщину, то, конечно, здесь я непосредственно, будучи начальником центра и уже уволившись, отслеживал и помогал в становлении этой бригады. За бойові заслуги 299-й бригаді тактичної авіації у січні цього року було присвоєно ім'я генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова, а президент України урочисто вручив бойовий прапор. Сьогодні його разом з державним внесли до залу Академічного російського театру. Вітання від військового керівництва. Це ви своєю мужністю, своєю бойовою та льотною майстерністю зберегли життя сотням бойців, можливо, навіть тисячам бойців, та зупинили ворога у 2014 році. Кращі з кращих були нагороджені грамотами Кабміну та Міністерства оборони. На сцену піднімались і льотчики, які підвищили клас льотної майстерності. До речі, нагороджували подвоє, адже літають завжди парами. До вітань приєдналось духовенство та очільник Миколаєва. Мені дуже приємно вітати вас сьогодні і бути присутнім серед тих людей, які на сьогодні є прикладом для чоловіків всієї України. Зараз найважчі часи для нашої країни, ви стоїте на захисті територіальної цілісності нашої держави. І знову нагороди, чудовий концерт для акторів Академічного російського театру зі святом льотчиків. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ветерани АТО взяли участь у марафоні, який відбувся в Сполучених Штатах. Четверо учасників бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Вперше від України взяли участь у марафоні Корпусу морської піхоти США. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Вони це зробили. Чотири ветерани АТО вперше взяли участь у марафоні Корпусу морської піхоти, який проходив у Сполучених Штатах. В першу чергу це була боротьба з самого собою.
Тобто боротьба з біллю, боротьба з тими обмеженнями, які вони мають. Але хлопці мужньо вистояли, хлопці показали, що український дух незламний. Вадим Мазніченко – гранатометник 14-го мотопіхотного батальйону «Черкаси». Наприкінці вересня 14-го під Старогнатівкою отримав поранення. І тільки в одеському шпиталі дізнався, що руку та ногу врятувати не вдалося. Під час забігу у США навіть декілька разів падав. Однак 10-кілометрову дистанцію подолав менш ніж за півтори години. Ці 10 кілометрів, як би мені тяжко не було, скільки раз би я не падав, скільки раз би я... На наступний день би не хромав і не стонав від болі. Але це для мене було важко, але я це здолав. Це неймовірно просто передати. Вадим Свириденко під Дебальцевим втратив і руки, і ноги. Дистанцію подолав у перших рядах за 67 хвилин, але каже, що можна було б і краще. Спочатку було трошки не по собі, треба було розігнатися, не давали, хотілося краще. Мій час, година 7 хвилин, можна було б і краще, але просто не заважали. Всього ж у марафоні взяли участь 30 тисяч військових з 16 країн світу. Денис Гойко, Євген Солодовнік, Військове телебачення. На продовження випуску зведення із зони проведення антитерористичної операції за минулу добу російсько-окупаційні війська 31 раз відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр АТО. На Маріупольському напрямку зафіксовано 17 провокацій проти Збройних сил. В районі Талаківки противник використовував стрілецьку зброю, а в Широкіному і Лебединському – стрілецьку зброю, гранатомети і кулемети. Поблизу Павлопіля, Водяного та Красногорівки обстріли з боку бойовиків тривали з мінометів 82-го та 120-го калібрів. На цій ділянці ворог продовжує підсилювати інтенсивність вогню, використовуючи гранатомети, кулемети та своїх снайперів. На Донецькому напрямку відбулось 7 обстрілів. У Луганському російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів вогонь БМП, а в районі Авдіївки – провокації проти Збройних сил України тривали з використанням мінометів обох калібрів, гранатометів різних систем, кулеметів, стрілецької зброї. Це тільки початок. На позачерговому засіданні уряду прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прокоментував підвищення мінімальної заробітної плати. Тож, які ще зміни передбачені проєктом бюджету на 2017 рік в матеріалі Олександра Гордієнка. Голова уряду запевняє, що збільшення мінімальної заробітної плати є рішенням збалансованим і не потребує додаткових емісій грошей. І наше рішення, яке ми з вами напрацювали і ухвалили, щодо підвищення мінімальної заробітної плати вдвічі в Україні з 1600 гривень до 3200 є абсолютно чесним, абсолютно реальним і рішенням, яке призведе вперше до того, що кожен український громадянин, який працює, буде отримувати мінімальну заробітну плату на рівні прожиткового кошику. Коментуючи проєкт бюджету на 2017 рік, Володимир Гройсман зазначив, що в ньому збережена низка пріоритетів для бюджетних установ. Ще раз хочу підкреслити, що в бюджеті на 2017 рік збережено зростання заробітної плати на 30% для освітян, відповідно до факту 2016 року, лікарів порядка на 20%. Забезпечено майже 6 мільярдів гривень на придбання ліків для українських громадян. Забезпечена підтримка фермерських господарств на рівні 5,5 мільярдів. Також підвищення не оминули і пенсіонерів. Вже з 1 грудня цього року мінімальна пенсія зросте на 10%. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У четвер, 10 листопада, таки відбудеться 8-е пленарне засідання Миколаївської обласної ради. Нагадаємо, з технічних причин 28 жовтня засідання було скасоване. До порядку денного включені ті самі питання, які депутати так і не змогли розглянути минулого разу.
Депутати заслухають звіт Маргарити Капусти, начальника управління охорони здоров'я та керівника управління комунальної власності Ольги Відіної. Стосовно підготовки об'єктів теплопостачання до опалювального сезону на поточний та наступний роки виступатиме голова департаменту ЖКГ Миколаївської облдержадміністрації Євген Гладков. Під час сесії на розгляд та затвердження депутатів заплановано винести питання про продовження строку дії цільової обласної програми щодо протидії туберкульозу. Розглядатиметься згода депутатів на утворення центру паліативної допомоги при обласному СНІД-центрі. Додатково на розгляд до програми розвитку малого та середнього бізнесу включено питання фінансування бізнес-інкубатору для воїнів АТО. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. А в Головному територіальному управлінні юстиції у Миколаївській області відбувся семінар для юрисконсультів та інших зацікавлених осіб. Висвітлювали рішення проблемних питань юридичної практики сьогодення. Зустріч організовано як для працівників місцевих органів виконавчої влади, так і для підприємців та організацій. Особливу увагу звернули на так званий антирейдерський закон. Розроблене Мін'юстом та прийнято парламентом законодавство на цей час, воно спрямовано на реформу системи реєстрації в Україні і дає можливість запровадити сучасний та дієвий механізм адміністративного оскарження дій реєстраторів через комісію. До популярних схем протиправного заволодіння майном додано низку юридичних заходів, аби захистити власника. Введено смс-інформування про реєстраційні дії з майном, розширено обов'язкову діяльність реєстраторів, а кримінальну та адміністративну відповідальність посилено. Введення обов'язку реєстратора та нотаріуса перевіряти судове рішення в реєстрі судових рішень. Якщо його там нема, реєстратор або нотаріус звертається до суду письмово з запитом за отриманням засвідченої копії цього рішення. На минуле електронне декларування доходів за 2015 рік та популярні соціальні проекти Мін'юсту. Також у розробці близько 20 онлайн-послуг для юридичних та фізичних осіб, що спрощують отримання певної інформації. Це дуже цікаво, тому коли ви виїжджаєте за кордон, да, ви можете самі зайти вдома в себе і перевірити, чи не арештоване ваше майно. Бо, можливо, там якийсь є штраф ГАІ, про який ви не знаєте, да, за порушення правил дорожнього руху. Ви про це не знаєте. У вас арештовано майно, і ви, коли виїжджаєте за кордон, у вас є такий сюрприз. Окрему увагу приділено призначенням субсидій та центрам безоплатної правової допомоги. Стосовно останніх наведено чимало статистичних даних. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Четверо молодиків побили чоловіка, а потім відвезли його в невідомому напрямку. Злодіїв затримали, людину знайшли. Але врятувати життя жителю Очакова медикам не вдалося. До поліції звернулась мати 38-річного мешканця міста Очакова та розповіла, що напередодні невідомі силомиць вивели її сина з будинку, побили його, змусили сісти до багажного відділення автомобіля та повезли у невідомому напрямку. Сама жінка мешкає в обласному центрі, а дізналась про злочин зі слів родича, на очах якого все і відбувалось. За вказаним повідомленням правоохоронці розпочали кримінальне провадження та пошуки викраденого чоловіка. Працівники поліції знайшли потерпілого того ж дня в приватному будинку одного села Чаківського району. А через нетривалий час затримали чотирьох злочинців, двоє з яких раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності. З'ясувати, які обставини було вчинено злочину від даного самопотерпілого, не мало можливості, так як останній був без тями. Ну, однак силами Чаківського відділу поліції співробітки було все-таки встановлено даних осіб. Це також четверо осіб, місцеві мешканці міста Очакова та Чаківського району, які два з яких вже були раніше притягнуті до кримінальної відповідальності. Потерпілий у важкому стані був направлений до лікарні, де медики йому встановили діагноз. До нас в приймальне відділення машиною швидкої допомоги було доставлено хворого, який був у комі. Кома важкого ступеню, при огляді виявлено дуже багато кровопотьоків на тілі, виявилась важка черепно-мозгова травма, коли ми зробили знімочки. Ми консультувалися з нейрохірургами, хворий був нетранспортабельний. Затриманий розповів правоохоронцям причину скоєння злочину, мотивуючи це тим, що намагався заступитись за дівчину-інваліда. А потерпілий разом з друзями забрали в неї харчові продукти та документи. Розпиваючи спиртне, дійшли висновку, що треба провчити потерпілого. Сели все в машину и поехали к этому Сереже. Мы приехали, ну, я и Артем стояли на улице.
Саша і Сережа зайшли туди, вивели його на вулицю, почали бити. Побитого чоловіка вони привезли на автомобілі Рено додому до скривдженої знайомої та залишили його в літній кухні її садиби, наказавши нікуди боржника не випускати. Зі слів, вона допомогла перейти чоловіку з неопалювальної кухні до кімнати, але поліцію та медиків не викликала. Тілесні ушкодження виявилися несумісними з життям, і наступного дня чоловік помер в лікарні. Слідчим відділенням Очаківського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за двома статтями. Санкції передбачають покарання до 10 років позбавлення волі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники підбили підсумки своєї роботи за 10 місяців. З цієї нагоди в Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій відбулася оперативна нарада керівного складу з підлеглими. Розпочали робочу нараду з приємного. Грамотою Верховної Ради України нагородили начальника групи піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС Андрія Шликова. Саме його загін декілька місяців розміновував території на сході країни. Чергові спеціальні звання та посвідчення учасника бойових дій вручили декільком співробітникам гарнізону, які напередодні повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Потім учасники наради почали працювати по суті. Готовність до ймовірних негараздів осінньо-зимовий період, стан організації газодимозахисної служби, соціальна реклама та профілактична робота серед населення – це перелік порушених питань, на які рятувальники зосередили увагу присутніх. Є певні недоліки в організації роботи – усунути найкоротший термін заяви керівництва. Тому за підсумками наради прийняті відповідні рішення та надані спеціальні розпорядження. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках інформаційно-просвітницької кампанії співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій провели рейд житловим сектором мікрорайону Матвіївка. Захід відбувся за участі співробітників служби у справах дітей та правоохоронних органів. Рядовики побували у сім'ях, що опинилися у складних життєвих обставинах та в яких виховуються діти. Головний акцент під час бесід зробили на основних ризиках виникнення пожеж в осінньо-зимовий період, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних приладів. Так, під час інспектування ДСНСники звернули увагу дорослих на виявлені недоліки, серед яких захаращеність помешкань легкозаймистими матеріалами, пошкоджені розетки та драти, засміченість печей. Та застерегли, що все це може призвести до пожежі. З найменшими членами сімей, що перебували вдома на момент візиту, рятувальники також поспілкувалися стосовно дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Нагадали про небезпеку ігор із сірниками та запальничками. На згадку про зустріч співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій подарували і дорослим і дітям інформаційно-просвітницькі листівки з зазначенням основних правил безпечної поведінки та екстреного номера служби порятунку 101. Олена Спірігова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні професійне свято українських залізничників, але для них це звичайний робочий день, так само, як і для працівників Миколаївського тепловозоремонтного заводу, які сьогодні відвідали наші кореспонденти. Саме це підприємство безпосередньо допомагає багатьом вітчизняним залізничникам, забезпечуючи їх надійними виробничими засобами. І хоча сьогодні роботи у заводчан не так багато, як хотілося б, вони не сидять без діла. За обсягами тепловозів, що ремонтуються, можна робити висновки про загальну економічну активність в країні. Адже основні клієнти цього миколаївського підприємства – потужні гірничозбагачувальні комбінати основних українських олігархів. Якщо вони активізуються, вкидають кошти у виробництво, починається певний розвиток. Зараз економіка спить. Дійсно, мабуть, виживають сильніші. Тим не менше, ми живемо по законам. Джунглей экономических выживаем, работаем, слава богу, работа есть, и более того, даже приглашаем, пользуясь случаем, приглашаю на работу ребят, приглашаем даже, вот, набираем активно молодежь, выпускников профтехучилищ, слесаря, пожалуйста, приходите, у нас есть для вас работа. І оскільки дня тепловозоремонтника в Україні поки що немає, сьогоднішнє свято мають всі підстави відзначати і працівники даного підприємства. Поздравляю всіх, хто має відношення до железної дороги, тепловози, паровози, рельси, шпали. Хто хоч як-то з цим зв'язаний, рядом, всіх вас поздравляю. Щастя, здоров'я і щоб робота приносила удовольствие.
И главное, чтобы те реформы, которые сегодня начали в стране, благополучно дошли до своего логического завершения, принесли реальную пользу отрасли и, главное, людям, которые в этой отрасли задействованы. Докладніше про роботу і перспективи Миколаївського тепловозоремонтного заводу розповімо в наступному випуску програми «Діловий вісник» у понеділок 7 листопада. Початок о 20:00. Федір Бондар, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Досвідчені миколаївські бізнесмени продовжують ділитись власним досвідом з підприємцями-початківцями. Під час чергової зустрічі членів Миколаївського клубу директорів Владислав Малицький, відомий не тільки в області, а й поза її межами, розповів, як починав власну справу. Миколаївський клуб директорів – об'єднання підприємців, які зустрічаються щотижня, аби обмінятися досвідом та обговорити нагальні питання, які стосуються розвитку бізнесу. Аби поговорити у неформальній обстановці, сьогодні представники клубу запросили на свою зустріч відомого миколаївського бізнесмена. О том, які у нього були взльоти, які падіння, вот, як він організовував свій бізнес. Вот, чтобы он поделился своим опытом и посоветовал, дал какие-то советы нашим молодым предпринимателям. Касательно своего бизнеса, вот как бы он посмотрел со своей стороны взгляд на мои какие-то текущие задачи, вопросы. Торгова марка, яку заснував Владислав Малицький, існує вже понад 15 років. За цей час на його шляху траплялося чимало труднощів. Колись він також був початківцем, а нині майстер своєї справи розповідає про головні умови, які потрібно виконувати, аби досягти бажаного успіху. Ну, вообще никогда не нужно останавливаться в своих мечтах и планах, да, и не нужно снижать план, да, и как бы там не было тяжело или ну, непонятно где-то вот в обществе или в экономике, не нужно никогда переставать мечтать и строить планы на будущее. На завершення зустрічі Владислав Малицький побажав успіхів та розвитку початківцям. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Майбутнє України твориться тут. Саме таке гасло має Українська академія лідерства, філія якої працює відтепер і в Миколаєві. На урочистому відкритті гості мали можливість дізнатися про головні напрями навчання в закладі нового формату та поспілкуватися зі студентами, майбутніми лідерами нашої держави. Наше місто стало першим на півдні України, де відкрився навчальний заклад нового покоління – Українська академія лідерства. До цього академія, заснована лише рік тому за підтримки Western NIS Enterprise Fund, мала свої філії у Києві, Харкові, Запоріжжі, Львові та у Полтавській області. Миколаїв поставив сам себе зараз на карту тої нової України, яку ми творимо. Тим, що це стало опорним пунктом для творення нової української армії. Тут зародився потужний волонтерський рух. Тут пішли низинні ініціативи стосовно того, як стосовно зміни самого міста, наповнення його і творення саме інфраструктури, молодіжних рухів. Я впевнений, що Николаев улучшится с появлением Академии лидерства и с появлением тех людей, которые потом будут делиться вот этим знаниями, вот этим вот, ну скажем, опытом и мудростью, которую они получат в Академии лидерства, а потом они его будут, опять же говорю, что они будут заряжать всех остальных, всех вокруг, не только в Николаеве, но и в Украине. Підготовка до відкриття почалась в травні цього року. Поки керівництво за підтримки Агенції розвитку Миколаєва, міської влади, депутатів і навіть представників бізнесу шукали комфортне приміщення для навчання та проживання, куратори по всій Україні проводили співбесіди з потенційними студентами, які вже активно долучаються до громадського життя Миколаєва. Ребята плели уже с нами маскировочные сетки, познакомились с кулинарной сотней. И также мы повезли ребят в центр коммунальный по бездомным животным, и ребята волонтерят еще и там. То есть, в принципе, по всем фронтам, где можно по волонтерству раскинуть, мы их раскидываем. Ребята нам очень сильно помогают, и мы хотим, чтобы их было больше. З кількох тисяч заявок під час складного конкурсу обрали 38 дівчат та хлопців з 22 областей України. Найважніша наша ціль є – підтримувати молодь, бо фактично наступна генерація змінить Україну на добре. І ми, наша мета нашого фонду є вводити ті зміни, які трансформують життя звичайним українцям, а та молода генерація може все зробити. Ярослав Кубрак – єдиний студент з Миколаєва і один з наймолодших учасників проєкту. Пропустити рік навчання у школі для нього було важким рішенням. Та хлопець вирішив не втрачати такої можливості.
Ярослав не стримує емоції, розповідаючи, як дізнався, що поступив до Академії лідерства. Дуже було круто, такі емоції просто словами не передати, було дуже круто. Було трошки таке вагання і було дуже щастя відчувалось, от реально, дуже класно. Дійсно, я цим запалений, я дійсно відчуваю, що треба проявляти ініціативу, бо дійсно відчуваєш, що треба змінювати. В Миколаїві, коли я дізнався, що я поїду в Миколаїв, це для мене взагалі був шок. Навчальна програма розрахована на 10 місяців, впродовж яких студенти розвиватимуться фізично, займатимуться волонтерством, своєю освітою та духовним розвитком. На цьому стенді в оригінальній формі можна залишити побажання для студентів. Ми також вирішили долучитися. Ми бажаємо студентам академії натхнення і сил йти вперед. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А на завершення хочу побажати приємних емоцій від вихідних, які попереду, і позитивних особисто вам звісток до найближчої зустрічі в ефірі.